Воно буде підпорядковано управлінню транспорту, а управління транспорту буде підпорядковано Васильчуку. У Васильчука немає в цій сфері бізнесу. Я сподіваюся на об'єктивний підхід його і з його враховуючого досвід, щоб ми, крім того, що очікували від держави, змогли більше грошей зібрати з мешканців. Більше того, я готовий закрити деякі маршрути. Буде проведена спеціальна нарада з водіями, хай вони мені підскажуть. Але так, щоб не нашкодити мешканцям в цілому Рівного. Тому що, так, маршруток, саме маршрутних автобусів. Тому що самоціль – це не зберегти тролейбусне управління. Остаточна ціль – це в місті Рівному пасажирські перевезення повинні бути хороші.